Давайте поговоримо, як маніпулюють людьми через телебачення. Вже згаданий професор Валерій Соловей у одній із лекцій зазначив, що телебачення це взагалі не для розумних людей. Парадоксальна фраза, адже багато хто з нас виховувався і на телепередачах. Від надобрання ж діти до програми Врім чи експедицій Жака Іва Кусто. Загалом з професором варто погодитися, адже телебачення є різновидом гарячих медіа, що апелюють більше до емоцій аніж розуму. Згадайте читання книжки: там мінімум картинок, переважно рядки тексту. Однак, ми уявляємо сцени, малюємо в уяві персонажів і здатні співпереживати героям, якщо фабула цікава. Ми черпаємо з книжок знання та тренуємо мозок. Однак, коли ми дивимося телебачення, наш мозок переважно спить. Інформацію з телевізора ми сприймаємо через зовнішні рецептори, зір та слух. Це простіше, яскравіше, не спонукає аналізувати. Довіра до інформації з телебачення нерідко залежить від того, як одягнені актори ведучі, чи технологічно якісно роблять зйомку і кадри, чи знайомі нам імена зірок чи політиків, які згадуються в програмі. Перегляд телевізійного продукту нагадує похід в кіно. Ми йдемо за порцією емоцій. Ми виходимо більш проінформованими і обговорюємо, чи зачепив фільм, чи сподобалася акторська гра. Однак нових ґрунтовних знань ми не черпаємо ані з кіно, ані з телебачення. Давайте розглянемо, які методи маніпуляцій використовуються на телебаченні. По-перше, таємниця теорія змови. Це один із найпростіших способів маніпуляцій: сказати, що від вас нічого не залежить. Хтось уже все вирішив за вас. Наприклад, не ходіть на вибори, і так відомо, хто переможе. Або не варто вашій дитині вступати в Київські університети, там усюди потрібно давати хабарі це приклади маніпуляцій. Друге метод перенесення: нерідко на телебаченні розповідають про сучасну подію та проводять аналогії з іншою, яка відбулася в інший історичний час та за інших умов. Це робиться, аби знецінити сучасну подію чи її учасників. Наприклад. Марш протестувальників у Києві повторює марш нацистів у 1939 році. Тоді теж ішли колонами і вигукували якісь гасла це приклад маніпуляцій. Третя маніпуляція порядком дня. Цей прийом використовують, коли потрібно відвернути увагу глядачів від справді важливої події. Якщо на центральній площі столиці відбувається 100-тисячна акція протесту з вимогою відставки уряду, головна тема дня на телебаченні може бути іншою. Вам розповідатимуть про небезпеку усиновлення дітей іноземцями чи планування терористичного акту й роботу спецслужб щодо його викриття. Такі прийоми дуже часто використовують телебачення в Росії. Четверте: маргіналізація: люди не хочуть бачити себе в меншості. Зазвичай вони прагнуть асоціювати себе з більшістю на чиїй стороні правда. Саме тому голоси тих, хто в меншості, зазвичай не чути в публічному просторі. Водночас. Виступити на стороні більшості для багатьох безпечно і зручно, саме тому диктори чи ведучі здатні маніпулювати виступаючи на стороні більшості, здорового глузду чи традиції. При цьому вони атакують опонентів, називають їх меншістю, іншими словами, маргіналізують.